небагато футболістів в світі будуть себе так легко почувати. Батагов. Він обробив цю передачу, він віддав на Романюка. Романюк з продовженням вперед, як класно зіграв Когут. Отримав передачу знову від Куліша. Назаренко. Назаренко віддає передачу на польового. Польовий сильно простріл. Ух, можна забивати 2-2. М'яч до центру. І хто? Володимир Польовий, я буду так говорити, робить і другий м'яч. Ну і автор, те, від кого ми сьогодні це очікували. І він на ваших екранах. Станіслав Куліш, номер 9. Форвард. Ну і я так розумію, у команді Дніпра є новонароджені, так? Звично зараз гойдають немовля, поки ми дивимося повтор. Володимир Польовий сильно булеця. Можна зараховувати асист. Хоча подібно на офсайд після дотику булеці. На 66-му матчу